Причина отруєння туристів на Прикарпатті – кишкова паличка. Небезпечну бактерію виявили у змивах, на інвентарі та на руках працівників санаторію «Сяйво Карпат», повідомляють у Держслужбі з питань безпеки харчових продуктів. І нагадаю, тиждень тому із симптомами харчового отруєння до місцевої лікарні звернулося 37 туристів з Німеччини, Польщі та України. Всіх ушпитали із діагнозом гострий гастроентерит.